Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. На 725-й день війни віряни традиційно зібралися, щоб віддати шану полеглим воїнам, помолитися за них та тих, хто невпевно боронить нашу країну. Як і кожну неділю небайдужі люди приходять, просять, молять і дякують Богу за отримане. У своїх молитвах священнослужителі попрохали в Бога оберігати захисників та захисниць, які зараз під ворожими кулями, та цивільних, які так само потерпають від обстрілів рашистів. Просимо тебе, Боже, допоможи їм. Вклади в їхні серця, Боже, віру в перемогу. Віру в непереможність в ім'я Ісуса Христа. Господи, молимо тебе, щоб ти дарував особливої мудрості і стратегії тим воєначальникам, які сьогодні захищають нашу країну. Дякую тобі, Боже, що сьогодні ти так гідно використовуєш наших захисників. Господи, і так багато техніки знищено у Чорному морі. Спільна молитва християн різних конфесій на площі Перемоги символізує єднання всіх віруючих у єдину родину. Віряни звернулися до Господа і попросили про захист наших земель, надання сил Україні та українським військовим, скорішого закінчення ворожнечі перемогою України. Боже милостивий і людинолюбний, надія наша і Спасителю, дякуємо тобі, адже те, що ми встояли до сьогодні, це явне свідчення твоєї допомоги. Не лише нас, і в подальшому твоєї милості. Укріпи і спаси нас. Молитва надає сили та віри, то щотижня небайдужі люди долучаються до спільного молебення, єднаються духовно. Молитва допомагає знаходити внутрішню рівновагу в умовах стресу та нестабільності. Тільки разом маємо подолати підступного ворога і вигнати його з нашої землі. Марія Плохотна, Іван Качанко, Кременчуцькі новини.